На ділянці відділу прикордонної служби Краснопілля організовано проведення спільного тактичного навчання підрозділів Сумського прикордонного загону та Національної гвардії України в умовах, приближених до реальної обстановки. В ході навчань опрацьовувалось питання спільного несення служби на блокпостах, спільних патрулів та постів спостереження. Метою навчання було покращення рівня взаємодії між підрозділами Державної прикордонної служби та Національної гвардії України в ході спільного виконання завдань з охорони державного кордону. Отримавши раніше визначений сигнал, особовий склад військової частини 3051 Національної гвардії України здійснив марш в район населеного пункту Краснопілля для відпрацювання спільних занять з Державною прикордонною службою. В ході проведення навчань було відпрацьовано навчальні питання щодо організації несення служби на мобільних блокпостах, несення служби в патрулях та спостережних постах. В ході відпрацювання навчальних питань спільними діями з Державною прикордонною службою було знищено диверсійно-розвідувальну групу противника та припинено незаконне переміщення зброї та боєприпасів прикордонників.